Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю. Що ж, далі раунд «Чоловік чи жінка», і зараз на цю дошку, яка вже з'явилася у нас в студії, я покличу одну з вас, дівчата. Я буду просто начитувати вам запитання, відповідь може бути лише «Чоловік чи жінка». У вас буде 60 секунд, і за ці 60 секунд ви матимете максимально багато дати правильних відповідей. Мені цікаво, Жозефіна, чи зможеш, ти от показала, що ти можеш язиком доторкнутися до ліктя. А чи зможеш ти локтями втриматися на дошці, якщо буде вона стояти вертикально? Блін, навіть не знаю. Давай перевіримо. Ну, давай перевіримо. Давай. Успіхів. Дякую. Пішли. Так, мені сказали, що можна роззуватися. Може, ти, дивись, якщо ти хочеш тільки роззуватися. Можна роззуватися, все можна. Все тобі можна. Все можна. Так. Підтримаємо ці ініціативи, пацани. Получається, що так. Але нас дивляться так. Діти, тому роздіватися ми не будемо. Не можна, так? Да, не можна. Ми зможемо, якщо що, заблюрити? Ну, чисто так для себе питаю. Мені кажуть, зможемо, тому роздягайся. Та-та-та, звісно. Добре, дивись. Зараз ти вийдеш сюди, вона трошки хитнеться, не переживай. Яку сторону? Виходь обличчям туди, головою туди, ногами сюди. Можеш триматися за мене. Так, не бійся. Так, тихо, воно рухається. Так, так, не переживай. Ой, я дуже переживаю. Так, ти можеш насправді трошки вище дотягнутися. За кути дошки не можна триматися, але за скло триматися можна. Поїхали. Любіть Україну, як сонце любіть. Хто це написав? Чоловік. Правильно, Володимир Сосюра. Кліп кого з виконавців найпопулярніший на Ютубі? Чоловік. Правильно. Луїса Фонсі на пісню «Деспасіто» понад 8 мільярдів переглядів. Хто був першим космічним туристом-українцем? Чоловік. Неправильно, жінка. Ліна Бороздіна, громадянка США, родом з України. Чиє ім'я носить ракета, яка потопила крейсер «Москва»? Чоловік. Правильно, Нептуна. Хто є монархом Великої Британії? Чоловік. Правильно, король Чарльз III. Свято кого українці відзначають у ніч із 23 на 24 червня? О, не знаю, чоловік. Правильно, Івана Купала. Хто з українських спортсменів став чемпіоном світу із стрибків у висоту у 23-му році? Чоловік. Неправильно, жінка, Ярослава Магучук. На чию честь названа гора Щікавиця в Києві? Чоловік. Правильно, брата Заслава Києва. Клас. Браво. Але трималася, скажи. Боже, я це зробила. Ти це зробила. Ти трималась там чисто це на чесному жорстко, слові. Це як в фільмі було, поняв? Добре, дякую. Я починаюча письменниця. Я дуже люблю писати вірші. Але сьогодні в цьому прекрасному залі є одна людина, яка пише реп. Тому я попрошу задати мені біт. І я буду молода починаюча репериня. До нас сьогодні прийшов Хас. До дошки піде Хас. Браво. Гарно. Ти я сюди. Класно. Перспективно. Дякую. Ага. Тобою ви краще було, так? НСК Олімпійський твій лиш. Добре. То я теж можу розвиватися, так? Розвивайся так. Роби, як тобі буде зручніше лежати на дошці, аби тільки подовше там затриматись і побільше дати відповідей на мої питання. Відповідаєш тільки чоловік або жінка. Чоловік або жінка. Let's go. Воу. Хас, чуєш, підніми футболку, щоб ти животом ліг. Прилип, так, так. Тільки воно не поможе, воно ще більше протре. Готовий? Ні, давай. Час пішов. Автор пісні «Червона рута». Чоловік. Правильно, Володимир Івасюк. Балконет носять. Чоловіки. Неправильно, жінки. Це різновид бюстгальтера. Хто казав, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті чоловік. Погоди? Правильно, ведучий Микола Луценко. Діти Моніки Белуччі та Венсана Каселя – це? Хлопчики. Неправильно, жінки. Дочка Дева і Леоні. Мер Парижа. Чоловік. Неправильно, жінка Ан Ідальго. Хто в українській народній касті загубив рукавичку? Чоловік. Чоловік, дід. Правильно. Ускладнюєм. Жозефіна? П'ятниця у книзі про Робінзона – це? Чоловік. Правильно. Хто зображений на карті Таро Сила? Чоловік. Неправильно, жінка. Кому належить ідея створення банкомата? Чоловік. Правильно, Джону Шепард Барону. Хто написав сагу «Сутінки»? Чоловік. Неправильно, жінка Стефані Майерс. Все, час вийшов. Дякую, Жозефіна.
Слухай, Лесь, ти сказала ускладнюємо, а мені здається, він ще більше прилип і не хотів сповзати, коли вона там стала. Молодець! Ну, що я можу сказати? Пані Джозефіна щойно виступала двічі. Так. Вперше вона 6 разів правильно відповіла на запитання Богдана. Вітаю! Файно. Хас! Знаєте, я насправді хотів засудити дівчат за те, що вони відволікали вас, але зрозумів, що для вас то був бонус. Помогли. Тому все є, як є. 5 правильних відповідей в чоловіків. А в нас скільки? 6. І це перемога жінок. Та й ладно. Це Жозефіна! Жозефіна! Це все Жозефіна. Не сперечаюсь навіть з цим. Ну що, як говорить Веня, а тепер включаємо. Так, все, включаємося, ребята. Фінал. Вдало, так. Наче в Марка щось змінилося. Загостряти увагу. Та ні, все було добре. Сорочку змінив. Брови розрослися. Ні, сорочку змінив, точно. Так, ми його перевдягли. Що ж, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків відчували тиск родичів щодо необхідності мати сім'ю? Цікаво. О, це просто всі такий тиск отримують. Да. Так, коли Лисочка, ти вийдеш заміж? Скільки коли можна займатися діти? Дурньою? Але жінкам це чаще приписують. Мої батьки ніколи на мене не тиснули стосовно того, що мені пора вже мати сім'ю, хоча мені вже 32 роки. Але у мене є дядько, який кожен раз, коли ми з ним розмовляємо по телефону, мені не те, що тонко натякає, він каже, ну коли? 32? 33? 35? Давайте 33. Заводити сім'ю мається на увазі одружитися? Ну, поки чи завести дітей? Завести дітей. Ні. Повноцінна сім'я – це діти. Богдан, ти собі маєш трошки тямку якусь? Тако ходиш в тих сорочках, на тих машинах їздиш. Ти думаєш тако трошки заводити вже якусь сім'ю чи ні? Так, скільки можна? Вибач, я не тисну зараз на тебе? Вже є думки. А якщо я у тебе спитаю те саме, я вже буду на тебе тиснути? А я за таке і можу в око дати. Я ж про те і кажу. Добре, то як ви вважаєте, скільки відсотків чоловіків відчувають тиск від своїх родичів? Валерія хоче відповісти, і я з радістю надаю їй слово. Валерія в захваті зараз. Ми порадилися, і так. Я вирішила. Це по-любому менший відсоток, ніж жінки відчувають тиск. 100% згоден. 33% чоловіків відчувають такий неприкольний прикол. Ну, це взагалі не прикольно. Дійсно, не прикольно, коли взагалі хтось лізе в твоє життя і каже, як тобі краще жити. Але давайте дізнаємось, будь ласка, як вважають опитані нами чоловіки. Батьки зараз біля екранів. Мама каже до мого батька, Ваня, ти вже їй нічого не кажи. Як приїде. Добре, є. 51%. А знаєте чого? Я вам розкажу, чого так багато. Тому чого? Що нас питають так само, як вас. Серйозно? Але ми вдаємо, ніби нас то не хвилює. А нас то хвилює. У нас є подарунки від нашого спонсора торговельної марки OLX. На OLX люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. OLX – знай де. Що за подарунки? Вау! Настя посміхається. Йозера – супер-преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість. Що там? Що там, що там? О, павербанк, так? Опа. Павербанк – це треба. А є презервативи там? Презервативи треба. Павербанк. Якраз світла ж немає ні в кому. Так, отже, я можу констатувати, що дівчата не виграли бонусну 1000 гривень, але 13 тисяч гривень в дівчат, 6 чоловіків. Попереду фінал.